8 вечора в Україні. На Інтері час підводити підсумки. Сьогоднішній день в матеріалах кореспондентів подробиць у студії. З вами я, Олександр Васильченко. Дивіться у випуску. Дах не витримав. У Харкові троє людей опинились під завалами торговельного павільйона. Чи вдалося врятувати постраждалих? Троє загиблих, півсотні поранених. У центрі Парижа стався потужний вибух у пекарні. Які версії є у правоохоронців? Немедична допомога. На Закарпатті не вистачає сімейних лікарів. Чому місцева влада не вбачає в цьому проблеми? Заспівали всією країною. Учасники флешмобу виконували відому на весь світ українську колядку. Хто долучився до незвичайного вертепу? У Харкові обвалився недобудований торговельний павільйон. Постраждали троє людей. Хто винен у тому, що сталося, і де зараз власник приміщення? Подробиці знає Світлана Шекера. Невеличкий базарчик біля станції метро імені Олександра Масельського. Недобудований торговельний павільйон обвалився близько 8 вечора. Спочатку впав металевий каркас, зверху його накрив дах. Під завалами зі снігу і металу опинилися випадкові перехожі. Парень, дівчина і дитина років 7-8. У дівчини одної взагалі нога повернута в іншу сторону. Парень без сознання, дівчина орє, дитина. А мужчина взагалі під снігом оказався. Вони ж почали його витаскувати там. Конструкцію держати, треба ж було підіймати це все. Мама дитину прикрила грудью, лицо порізала. В общем, під толщі снігу обломилось недостроєне здання, яке готувалося, скоріше всього, на весну достраювати. Півсотні рятувальників почали відкопувати людей. З-під завалів визволили трьох жінок. По приїзду було встановлено, що так, на торговельному майданчику були обрушені конструкції металеві, а також і перегородки металеві. Вони впали і під цими перегородками, а також під конструкціями знаходяться троє людей. Попередньо це було зі слів очевидців, що це було дві жінки і один чоловік. Наші рятівники їх достали з-під цих конструкцій і передали лікарям швидкої допомоги. Три жінки нині у лікарні. Медики кажуть, у них забиття, в однієї рана і перелом кісток обличчя, ще в одної – травма хребта. У поліції наразі розшукують власника павільйону. Відкрили кримінальне провадження. А саме це порушення вимог законодавства про з підвищеною небезпекою і службова недбалість. Встановлюється законність торговельних павільйонів, які розташовані на території вказаного ринку, та встановлюються власники вказаних павільйонів. За попередніми висновками, конструкція обвалилася під вагою снігу. Тож сьогодні зранку налякані підприємці полізли на дахи своїх магазинів чистити сніг, а його за ніч випало ще більше. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Троє людей загинули, ще близько 50 постраждали внаслідок потужного вибуху у центрі Парижа. У повітря злетіла пекарня, розташована поряд з площею опери. Серед травмованих є українець. За повідомленням українського консульства, чоловік жив у готелі напроти нещасливої будівлі. У нього незначні поранення. Що спричинило вибух, розкаже Ольга Жедецька. Гучний вибух пролунав у пекарні близько 9 ранку. Вибухова хвиля вибила шибки та потрощила стіни в будівлях за сотні метрів довкола. Тут розташовані готелі, крамнички та кав'ярні. Я проходив повз вхідні двері, коли почув гуркіт. На мене полетіли скалки та уламки стелі. Уся шия і голова були в крові. Я не міг дихати через чорний дим. Єдине, про що думав, треба вибиратися звідси. Довкола я бачив поранених людей із травмами ще гіршими, ніж у мене. Жертвами вибуху та пожежі стали троє людей, ще 10 у критичному стані. У понад 30 травми не такі тяжкі. З місця трагедії постраждалих доправляли гелікоптерами, двоє загиблих – пожежники. Спочатку був витік газу на місце, за викликом прибули пожежники, і в цей час стався вибух, що призвів до займання. На цьому етапі можемо сказати, що вибух, вочевидь, спричинив випадковий витік газу. З остаточними висновками щодо причини трагедії чиновники не поспішають. Їх має визначити слідство. Розслідування триватиме під наглядом прокуратури. Ми не можемо розпочати його просто зараз через ризик руйнування будівель. Їх мають перевірити та евакуювати людей.
Серед постраждалих чимало туристів. Окрім того, багатьох гостей міста евакуювали з пошкоджених готелів. Кілька кварталів, де, зокрема, розташовані Гранд Опера та музей Гревен, очепила поліція. У мерії створили оперативний штаб, де приймають звернення про допомогу. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер». Різдвяна коляда. Студенти одного з львівських вишів організували вертеп і поїхали на фронт. Увінчували мир, спокій та перемогу для українського війська. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент Геннадій Вівденко. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Колядники у зоні чергування української танкової частини. Тут також командування операції об'єднаних сил. Невеличкі солодощі від команди об'єднаних сил на святковий стіл. Дякую. Да, і разом переможемо. Все не з'їмо. Нам треба берегти фігуру, бо танки не повозимо. Українські танкісти за мінськими домовленостями відведені на другу лінію оборони. Перебувають у стані постійної готовності, пильнують за технікою, але не відчувають себе покинутими у місці, як тут кажуть, секрету. Звісно, ми довольні. Настроєння піднімуть, поспівають нам. Ми ж теж не обідемо. У прохолодному ангарі для зберігання бронетехніки стає тепло. Тут збираються танкісти, артилеристи, десантники бойового резерву об'єднаних сил. Тебе доборвись, хороший, будеш мати мір хороший. Тебе, жінка, чорноброва. За цю добу противник намагався прорватися на Донецькому напрямку. Їхня провокація щодо покращення тактичного положення не вдалася. Отримавши гідну відсіч, він відступив, певною мірою понівши втрати. В той же час бійці дослуховують святковий вертеп, коли командувач вже поїхав. Реально круто. Це дуже добре зроблено. Ми хотіли підтримати наших бійців ось у цей складний час і сказати, що ми всі разом, разом ми сила, разом ми переможемо. Вистава вже котрий рік на фронті. Сценарію сотні років. Але львівські студенти трансформували за духом часу. У виставі присутній український воїн. Символ народження Ісуса як народження нової України. Далі хлопці та дівчата поїдуть на Південний фронт української визвольної боротьби. Їх чекають Авдіївка, Красногорівка та Маріуполь. Вертепний тиждень на фронті триває. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Турецькі дрони на озброєнні української армії. «Укрспецекспорт» та турецька компанія підписали угоду про закупівлю ударних безпілотників «Байрактар ТВ-2». Це результат домовленостей у Стамбулі президентів двох країн Петра Порошенка та Реджепа Ердогана. Новітні дрони можуть бути дооздоблені високоточними ракетами для знищення бронетехніки, фортифікаційних споруд, а також морських цілей, повідомив Петро Порошенко. А ця угода є частиною розширення військово-технічного співробітництва між Києвом та Анкарою і відповідає курсу України до НАТО, наголосив Верховний головнокомандувач. Нагадаю, минулого року українське військо також зміцнили протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» зі Сполучених Штатів. На дорогах Кривоградщини через снігопад у пасті опинилися майже 100 людей. Тільки за цю добу рятувальники визволили із заметів майже 80 автівок, 22 легковика, автомобіль швидкої допомоги та більше півсотні вантажівок. Наразі автошляхи області розчищають понад 100 спецмашин. Рятувальники просять не виїжджати без нагальної потреби на далекій відстані, а дальнобійникам радять перечекати негоду на спеціальних стоянках та майданчиках відпочинку. Заробітна плата гендиректора системи держзакупівель «Прозоро» становить майже 100 тисяч гривень на місяць. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив нардеп Сергій Каплін з посиланням на звіт Рахункової палати України. Оклад, за даними відомства, суттєво завищений. Отже, за 2 роки перебування на посаді керівника «Прозоро» бюджет втратив майже 1 мільйон гривень. Вимагаємо прибрати кількасоттисячну зарплату керівника «Прозоро». Він не справився з своєю задачею і має піти із своєї роботи. Наступник має отримувати стільки, скільки отримують прості люди на фабриках і заводах. Ми вимагаємо навести нарешті за всі ці роки вперше порядок у державних закупівлях на місцях
і на центральному республіканському рівні. Рейдерська атака під прикриттям державних органів. Правозахисники підозрюють керівництво Нацагентства із виявлення та управління активами у змові з рейдерами, які намагаються віджати комплекс підприємств Росток-холдингу. Цими фактами вже зацікавився у НАБУ. Хто кого покриває? Розбирався Даніїл Снісар. Активну фазу із захоплення підприємств «Росток Холдинг» рейдери розпочали у новорічні свята. Озброєні тітушки захопили 17 агрокомплексів у Чернігівській та Сумській областях. Як згодом з'ясували правозахисники, у такий спосіб працювала державна структура – АРМА – агентство з виявлення розшуку та управління активами, одержаних від корупційних злочинів. Процес захоплення – це вже наслідок, в якому задіяні досить значна кількість структурних підрозділів, в тому числі і силових. І ці всі процеси узгоджувалися, на мою думку, з вищим керівництвом цих структурних підрозділів. Ми будемо в будь-якому випадку оскаржувати дії АРМИ і всіх, хто причетний до рейдерського захоплення. Відправною точкою цьому агроконфлікті став позов бізнесмена Якова Грибова. Він звинуватив у шахрайстві акціонерів «Росток Холдингу». За його клопотанням ведення всієї справи прокуратура передала у Харківську область через недовіру бізнесмена до слідчих органів центральних областей. І вже на Харківщині районний суд селища Поготилівка ухвалює рішення про арешт усього майна холдингу, враховуючи врожай. Німці давали хліб убирати сьогодні. В войну. А здесь запретили сбор урожая. Месяц предприятие не собирало урожая. Это как инквизиция в 16 году. Судьем Шинкарчуком выносится решение об аресте корпоративных прав, зерна, которое не может быть вещественным доказательством. Не арестовывается мое личное имущество, не арестовываются акции. Это, мне кажется, что это спланированная акция, чтобы парализовать работу предприятия. На цьому етапі у гру вступає агентство з управління активами. Оце АРМА нібито проводить тендер на залучення управителя. І кого вона залучає? Вона залучає і визнає переможцем конкурсу товариство з обмеженою відповідальністю INU Group Ukraine. Бенефіціарним власником та засновником, єдиним засновником цієї компанії є друг та бізнес-партнер Грибова Якова Семеновича Тарасов Сергій Дмитрович. Убить, стрелять, пугають людей. Це вперше сьогодні ноу-хау, що вводиться временний управляючий, не виграється конкурс, не виграється, не проводиться оцінка, не вдавляються собственники, відстраняються директора. 17 чоловік з підприємства. І ставляться временні управляючі. Вони не то від АРМИ, не то від компанії Тарасова, да? Но всі вони ці люди Тарасова. Вот замкнутий цикл сьогодні подозрений того, що це сьогодні корупційне діяння. Вийти сухими з води керівництву АРМИ навряд чи вдасться. Правозахисники кажуть, за сприяння рейдерству псевдоантикорупціонерам загрожує реальний строк. Це рішення є явно незаконним, зважаючи на те, що у АРМИ нема таких повноважень на відсторонення директорів. Вони ж працюють. Мабуть, їх трудові права захищаються і Конституцією України, і Кодексом законів про працю. Але АРМУ це не стримує. Їм треба відсторонити цих людей і призначити тимчасово виконуючих обов'язків своїх людей. Тобто через АРМУ здійснюється рейдерське захоплення. За коментарем наша знімальна група звернулася і до самого агентства. Офіційний запит ми подали 2 січня. У встановлений законом строк відповіді ми так і не отримали. Хочеться ж розібратися, що в даному випадку робить АРМА, на чиєму вона боці. І ми ж знаємо, що це компанія, яка, по суті, має навпаки забезпечувати законні права та інтереси підприємств, здійснювати управління активами. А якщо вона в спайці з рейдерами або із захопниками, то тоді до них якраз і питання. Ми вже неодноразово приходили до АРМИ, задавали питання, подавали звернення, пробували якось зустрітися із керівництвом. Напередодні разом з колегами із Стоп-корупції ми навідалися до офісу держустанови, аби все ж отримати відповідь на наш запит. У фойє нас криками зустрів ось цей чоловік. Представитися він не захотів. Це режимний об'єкт? Да, це режимний об'єкт. Хто так сказав? Я так вам сказав. Сьогодні прибирають прибиральниці, після вас ви нанесли мусора, нанесли сюди грязі. В АРМІ нас теж не чекали. Вхід у агентство лише за перепустками. Усі вікна затоновані. Охоронець, який, до речі, представитися відмовився, закрив вхідні двері.
Державна установа, будь ласка, пропустіть журналістів, або ми будемо викликати поліцію про перешкоджання журналістській діяльності. Хлопці, будь ласка, не до мене ці питання. А до кого? Нова охорона. Викличте, будь ласка, представника, який міг би до нас вийти. До кого прийшли, телефонуйте, пускай виходять вас зустрічати. Ні, я двері відкривати не буду. Ми намагалися зв'язатися з прес-службою АРМИ. На дзвінки протягом години ніхто не відповів. Журналісти викликали поліцію, приїжджає слідчо-оперативна група. Ми маємо право туди потрапити? Якщо це державна установа, звісно, маєте. У розмові з копами охоронець обіцяє, що представник агентства вийде поспілкуватись з хвилини на хвилину, а сам замикає віконце, вхід до АРМИ блокує ролетами. У коридорі установи ми провели загалом кілька годин. Зустрітися з керівництвом агентства активісти намагатимуться наступного тижня. До справи «Росток Холдинг» підключилося і НАБУ. У бюро за фактом рейдерських захоплень відкрили провадження. Розслідуватимуть злочинні схеми рейдерського захвату агропідприємств. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, Вадим Свирідонов. Подробиці телеканал «Інтер». Позбутися соціального сирітства можна тільки подолавши бідність. На цьому наголосив нардеп Олег Ляшко, який приїхав привітати з Різдвом вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації у Житомирі. Нині тут виховується 43 дитини, і більшість з них – сироти при живих батьках. За словами нардепа, працівники центру роблять усе можливе, аби діти почувалися добре. Як би не хорошо було в цьому соціальному будинку, а видно, подивіться, діти доглянуті, хороші, все, але найкраще вдома. Дома найкраще. На канікулах, на Різдво, на свята. Коли мама і тато за руку дитину ведуть до ялинки, ведуть у кіно. Коли дитина вдома, оце найкраще. Щоб не було соціального сирітства, головне це подолати бідність. Відновлення економіки, достойні зарплати і подолання бідності. У Закарпатті, в Берегівському районі, не вистачає сімейних лікарів. У 4 амбулаторіях пацієнтів обслуговують фахівці із сусідніх сіл. Долають щодня чималі відстані, аби дістатися з одного робочого місця до іншого. Подекуди медики вже не приймають декларації, бо перевиконали норму. Зарплату ж лікарям досі нараховують по-старому. І районні керівники не бачать проблеми. Прокоментувала ситуацію міністр охорони здоров'я. У сімейній амбулаторії села Варіївка триває ремонт. Медзаклад просторий, забезпечений всім необхідним, різне обладнання, комп'ютери, ліки, вакцини. Бракує тільки лікаря. І вже півроку. Нам дуже його не вистачає, чуєте? Не вистачає лікаря? Так, так. Ще у липні сімейний лікар амбулаторії виїхав працювати в Угорщину. З того часу прийом у Варіївці, де проживає більше 3000 людей, двічі на тиждень проводить медики сусіднього села. Він же обслуговує ще 2 населених пункти. Надати першу медичну допомогу можуть і медсестри. Та пацієнти кажуть, цього недостатньо. Ну вже з липня місяця немає у нас лікаря і дуже тяжко, бо всім треба у Берегово їздити на лікування, а це дуже важко, тим більше, коли ти хворий. Аналогічна ситуація донедавна була і в селі Гуд. Щоб потрапити на прийом до лікаря, пацієнти долали 14 кілометрів до Берегова. Тут взагалі, кажу, дуже мало. Раз, пам'ятаю, що було лікар, десь 2-3 місяці. Остальні без лікаря ми тут жили. Постійного лікаря у селі не було більше 8 років. З грудня сімейник нарешті з'явився. Працює на півставки, прийом веде двічі на тиждень, бо теж обслуговує 2 амбулаторії. А зарплату досі отримує по-старому. Зарплата на даний час залишилася такою, як до реформи. Лікарі виїжджають на роботу. Або в Угорщину, в Угорщині працюють, або в Словаччині. Там зарплата, да. Ну, то, що я чув, починається там від 800 євро. А у нас, от я працюю вже 13 років, зарплата 5700 гривень на руки. А от у селі Яноші лікар є, працює тут вже більше 20 років. На роботу приїжджає з Мукачева і вже підписав 1800 декларацій. У селі ж понад 3 тисячі людей. Лікар обслуговує усіх, проте приймати декларації вже не може. То будуть звертатися або у Берегово, або в якісь сусідні села, де трохи менші села, так виходить.
Ну, але ми надіємося, що ліміт трохи збільшать. Бракує у Януші ще одного лікаря. Всього ж у районі 25% вакансій сімейників. Утім, у Берегівському центрі первинної медично-санітарної допомоги запевняють, кадрова ситуація під контролем. Багато лікарів у нас виїхали за границю. Готується в нас зараз 3 інтерни. Так що там, де в нас зараз немає лікарів, немає на бумазі наявності, вони є, тому що у нас лікарі там працюють по сумісництву, то це все буде перекрито. Медики переконані, проблема з нестачею кадрів виникла через низьку зарплату. Ур'яна Супрун вважає, що в районі затягнули процес автономізації закладів. Вони ще навіть не зайшли до реформ. Вони лише в місяці січні вперше будуть отримувати збільшення коштів. Це не є проблема НСЗУ або МОЗ, це є проблема їхньої місцевої влади, що вони не автономізувалися і не зайшли в реформу. З 1 січня заклади первинної медичної допомоги повинні фінансувати напряму з Національної служби здоров'я. Безпосередньо кошти отримуватимуть за кожного пацієнта. Однак чи виросте зарплата сімейників – питання, адже наразі декларації з лікарем на Берегівщині підписали усього 45% населення. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер». Закарпатська область. Ще одного кандидата у президенти України сьогодні зареєстрували у ЦВК. Документи подав Анатолій Гриценко, лідер політичної партії «Громадянська позиція». За часів президентства Віктора Ющенка Гриценко обіймав посаду міністра оборони України. Під час брифінгу кандидат оголосив основні пункти предвиборчої програми. Вони стосуються розвитку економіки, екології та безпеки держави. Тому та програма, яка зареєстрована, це кілька сторінок. Там викладені базові принципи, орієнтири і моя обіцянка – служити чесно один президентський термін. Головне, насправді, зараз – це повернути професійність, чесність і совість у владу, зламати хребет корупції, закласти підвалини для розвитку економіки, тому що відповіді на всі питання – медицина, освіта, пенсії, наука, журналістика, врешті-решт – одна – економіка, економіка, економіка. У Парижі сьогодні 9-й раунд протестів жовтих жилетів. Цього разу людей на вулицях помітно більше, ніж було навіть 2 тижні тому. Хоча Еммануель Макрон пропонує нові заходи задля примирення. Що не влаштовує демонстрантів у його стратегії? Дивіться у наступному сюжеті. Уже в 9-те кілька тисяч французів вийшли на головні вулиці Парижа. Люди знову йдуть маршем у жовтих жилетах і вимагають відставки президента Макрона. Кажуть, що це мирний протест. Я хочу, щоб це було мирно. Гадаю, що все пройде добре, тому що ми все організували за правилами. Ми знаємо, що з нашого боку нічого поганого не буде. Головне, щоб нам не перекрили дорогу, аби ще щось. Але сутичок із поліцією уникнути не вдалося. Поблизу Тріумфальної арки спалахнула бійка. Поліція розганяла людей за допомогою сльозогінного газу та водометів. Щонайменше 40 протестувальників затримали. Вони мали при собі зброю. Жовті жилети вийшли на демонстрації не лише у Парижі, а й у інших французьких містах. Зокрема, у Буржі протестували майже 5 тисяч людей. Французькі ЗМІ пишуть, жовтожилетний рух знову починає відроджуватися після різдвяних святкувань. Людей на вулицях стає все більше, попри те, що на початку наступного тижня розпочнуться так звані великі загальнонаціональні дебати. Таке рішення запропонував Макрон, аби нарешті заспокоїти протестувальників. Дебати проводитимуть у меріях, і кожен охочий зможе внести власні пропозиції щодо розвитку країни. Єдине, чого ми просимо, і президент там це доручив, питати їхню думку щодо 4 головних тем – екології, демократії, громадянства та міграції, податків і остання роботи державних інститутів. Ми багато не очікуємо від національних дебатів, тому що вже і так зрозуміло, що Макрон не змінить свої думки про деякі речі. Тому ми і так знаємо, куди приведуть ці дебати. У французькому уряді вважають, протестувальники безсумнівно отримують підтримку з-за кордону. Зокрема, речник уряду звинуватив у симпатії до руху жовтих жилетів російські медіа «Russia Today» і «Спутник». Ще одним втручанням ззовні назвали заклики італійців. Нещодавно віце-прем'єр Італії Луїджі Ді Майо відкрито пропонував підтримку французьким протестувальникам, а його колега Матео Сальвіні неодноразово висловлювався на захист демонстрацій. Віталія Кушмирук, подробиці, телеканал «Інтер». Ізраїль блокує передачу готівки до Гази. Ці кошти – пожертва Катару на потреби Хамасу. У відповідь терористи обстрілюють ізраїльські міста, вимагаючи виплат. Подробиці знає Антон Готліб.
Сигнал тривоги пролунав в Ашкелоні. Ракета, яку випустили терористи, у місто не поцілила і перехопив залізний купол. Армія здійняла у повітря бойові літаки, які завдали по цілях в анклаві потужних ударів. Після цього до кордону підтягнули артилерійські батареї, але використовувати їх не стали, обмежившись бомбардуванням з повітря. Після загострення у листопаді, коли Ізраїль та Хамас були буквально у сантиметрі від початку повномасштабної війни, здавалося, тиша настала надовго. Але й у причинах нинішнього загострення експерти не сумніваються, тут вся справа у грошах. Відома навіть сума – 15 мільйонів доларів готівкою, що Катар передав на потреби Хамас. Але Ізраїль ці гроші до Гази не пропускає, пояснюючи це тим, що їх витратять на терористичні, а не на соціальні потреби. Хамас використовує звичайний спосіб вирішення своїх проблем – ракетні обстріли. Всі пам'ятають, як у 2014-му, в самий розпал війни, терористи висунули просто неймовірні вимоги, що, між іншим, висувають і зараз. Открытие морского пространства, побережья, открытие, свободный доступ товаров, включая двойного и военного назначения через КПП, и передача для распоряжения этой организации денежных средств. Вот ни того, ни другого, судя по всему, не произойдет. А тут еще палестинская автономия відмовилася финансировать Хамас. Бойовики помстилися, розгромивши офіс палестинського телеканалу, який підпорядковується Рамалі. Знищили все обладнання. Палестинський президент Аббас пригрозив за це усілякими карами. Першим кроком стало звільнення з роботи на прикордонному з Єгиптом КПП всіх жителів Гази. Це акт помсти з боку Аббаса жителям Гази і всьому опору. Це зводить на нівець усі зусилля з нашого національного примирення. У Каїрі вже, здається, готові все кинути і більше не намагатися примирити Газу і Західний берег, Аббаса і Хамас. Тож цілком можливо, що Ізраїль знову залишиться із палестинською проблемою сам на сам. І це напередодні виборів. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». З чим конгресменам зась заходити до Капітолію? Хто претендує на посаду голови Світового банку? Та скільки Дональд Трамп торгував за свою нерухомість? Далі в міжнародному огляді. Радників президента у впливові фінансисти. Світовий банк може очолити донька президента США Іванка Трамп. Її кандидатура з'явилася серед претендентів на цю посаду. Крім ефектної білявки з Білого дому, у списку ще три особи. Це колишній постпред США ООН Нікі Гейлі, заступник міністра фінансів США та керівник агентства США з міжнародного розвитку. Голосування відбудеться у середині лютого. За правилами очолити установу може лише громадянин Сполучених Штатів, оскільки країна – найбільший акціонер банку. Не панікувати та посилити охорону – такі рекомендації британської поліції власникам місцевих магазинів з огляду на ймовірність жорсткого Брекзиту, себто розлученню з Євросоюзом без торговельної угоди. Економісти попереджають, що такий сценарій може спричинити брак продуктів та інших товарів, а це, своєю чергою, може спровокувати паніку серед населення. Великі роздрібні мережі вже оголосили, що закуповують консерви та інші товари, що довго не псуються. 35 мільйонів доларів Дональд Трамп отримав цьогоріч від продажу своєї нерухомості. Про це дізналися журналісти видання Forbes. За їхніми даними, більшу частину суми – 20 мільйонів – приніс американському президентові продаж житлового комплексу у Нью-Йорку. Ще 5,5 мільйонів – об'єкти у Лас-Вегасі. Та навіть після цього, пишуть журналісти, у Трампа залишилася нерухомість на суму приблизно 437 мільйонів доларів. 6 пляшок пива намагався пронести до Капітолії один із конгресменів. Та й з такою ношею депутата Джона Каннінгема не пустила охорона. Чоловік, сміючись, виправдовувався, приніс пиво з нагоди п'ятниці. До того ж, просто хотів пригостити інших конгресменів. Каже, у Капітолії він новачок і хотів таким чином із кимось потоваришувати. Пізніше у своєму твіттері Каннінгем написав, що йому усе ж вдалося пригостити колегу. Щоправда, за межами державної установи. Понад 6 сотень працівників збираються звільнити компанії SpaceX. Це майже 10% усього штату. Видання Los Angeles Times пише, шляхом скорочень компанію намагаються зробити компактнішою для збільшення продажів та успішних розробок новітніх технологій, повідомили журналісти. Усім, хто буде змушений покинути компанію, допоможуть створити хороше резюме і знайти іншу роботу, а за потреби навіть перекваліфікуватися.
Нову радість заспівали за кордоном. Зокрема, в Лондоні почали колядувати ще перед Різдвом. Кажуть, це у них щорічна традиція. Цього разу нова радість зібрала 30 представників української діаспори. Більшість із них – молодь з української скаутської організації «Пласт». Окрім того, відому колядку заспівали у Відні, і у польському «Прошовіце», і у німецькому «Карлсруе». Саме так масштабно відбувся цього року вертеп-фест-флешмоб, який започаткували у Харкові 3 роки тому. Нині колядка лунала у 60 українських містах. Як все відбувалося? Дивіться далі. У центрі Харкова учасники вертеп-фесту пригощаються польовою кашею та чаєм. Ці діти приїхали із Попасної Луганської області. Кажуть, колядують і вдома. Ми вечором збираємося, самі близькі люди, ходимо, колядуємо, поздравляємо людей, приносимо в город хороше настроєння. Просто на вулиці діти й дорослі роблять куттю. На 2 дні Харків поринає в атмосферу чарівності, і більше ніж 1000 учасників, майже 100 колективів, 60 локацій подарують харків'янам гарні пісні, надихнуть традиціями, а також гарними побажаннями на весь 2019 рік. У супроводі оркестру колона учасників рушила головною вулицею міста, а на площі Свободи 1000 вертепників разом із харків'янами заспівали. Де Христос? У Запоріжжі люди прийшли до головної ялинки на центральній площі міста, аби сповістити про нову радість. Ті, хто не знав слів, отримали шпаргалку. Ти вперше тут, ну я вивчу обов'язково, бо це ж така радість, така, це ж я пишаюся цим, що у нас у Запоріжжі оце таке почалося. Близько сотні миколаївців від дітей до пенсіонерів долучились до флешмобу. Відому на весь світ колядку у серці міста виконав професійний хор. З ним заспівали і численні перехожі. Для мене це особливий праздник, тому що от іменно, от ми зібрались для того, не просто так ми сьогодні зібрались. Ми зібрались, щоб об'єднати нашу країну. От іменно ця колядка повинна нас об'єднати всіх. От іменно в той момент, коли у нас в країні неполадки, війна. У Кропивницькому колядували майже 500 дітей. Учні 5 музичних шкіл та з десяток вокальних гуртків міста заспівали і передали вітання всій Україні. Від самого ранку колядують і в Ужгороді. На Народній площі розгорнули наметове містечко. Людей частують гарячим чаєм і глінтвейном. Зі сцени біля ялинки пролунала нова радість на закарпатський лад. Містяни навіть пустилися в танок. 5 країн світу під'єднувалися до цієї акції, виконували одну і ту саму колядку, але на інші, на різні мотиви, кожен свій мотив. Нам ближче до душі було наш закарпатський варіант. Андрій Кравець, Світлана Шикера, Сергій Бордюжа, Марина Михайловська, Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Юрій Ковальов, Сергій Баранюк. Подробиці телеканал Інтер. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.